Господь з вами. І з Духом Твої читання святої Євангелія від Йоанна. Слава Тобі, Господи, з'явився чоловік, посланий від Бога, ім'я Йому Йоан. Він прийшов ради свідчення, аби засвідчити про світло, щоб усі повірили через нього. Не був він світлом, а прийшов засвідчити про світло. І це свідчення Йоанна, коли юдеї з Єрусалима послали до нього священиків і левитів, щоб вони запитали його: Хто ти? І він визнав: Не заперечив, а визнав: Я не Христос. І запитали його: То Хто ж ти, ти Ія? І він відповів: Ні. Ти Пророк, і він відповів Ні. Вони ж сказали йому: То хто ж ти такий? Щоб ми дали відповідь тим, які послали нас, що ти сам про себе скажеш. Він відповів: Я голос того, хто волає в пустелі, рівняйте дорогу Господню, як сказав Пророк Ісая. Були послані від фарисеїв, тож вони запитали його і сказали йому: Чому ж ти хрестиш, коли ти не Христос, не Ілля і не Пророк? Йоан у відповіді їм сказав, Я Хрещу в воді, але серед вас стоїть той, кого ви не знаєте, який іде за мною. Я йому негідний розв'язати ремінця на сандалях. Це сталося у Витанії на другому боці Йордану де Йоанн хрестив. Слово Господнє! Слава тобі, Христе! Люблені після октави, після вісьми днів Різдва Христового, які святкуються як один день, слово Боже виводить нас в пустелю. І пустеля це щось таке, де все віддалене. Де віддалена вода, де віддалене життя, де віддалені рослини, де людина почуває себе віддаленою від усього. І постелею може бути не тільки місце, як Сахара чи інші постелі, які ми знаємо, але постелею може бути теж і наша земля, яка є вигоріла на сході зона відчуження, постелою може бути родина, яка раділа лише в ці дні ялинковими прикрасами, а не раділа Богом. Постелою може бути людське серце, яке не знає Бога. Бо ці люди, які прийшли до апостола Йоанна і питають його, хто ти є? Насправді, вони не знали відповіді, а Йоанн знав Христа. Про нього Євангелія говорить, що Він є свідок. Свідок це той, хто знає Бога. Свідок це той, хто знає, ким він є насправді. Якби спитали нас, ким ти є? Якою б була твоя відповідь? І Йоанн говорить, ким він є, що він є надзвичайною людиною. Євангелія аж два рази сьогодні говорить: не заперечив, а визнав, визнав, що я голос в що в пустелі. Той, хто. Кричить в цій постелі про Бога. Це надзвичайна людина, це є свідок. І це ми покликані мати в нашому житті, це ми покликані переживати. Після зустрічі з Ісусом, який народився у Вифлеємі, ми покликані до того, щоб в постелі сьогоднішнього світу, посеред тих, які не знають Ісуса. В нашій Батьківщині, посеред тих, які віддалені від Бога, про нього говорити, як Йоанн, кричати про нього. Йоанн, коли його запитують, ким ти є, то він добре знає, ким він є. А чи я знаю, ким я є, від моменту хрещення. Чи знаю я, що я є дитина Божа? Що я сотворений на образ і подобу Бога для того, щоб свідчити про нього, цьому світу, який сьогодні все більше і більше стає вигорілою, постеленою, віддаленою від Бога. І Йоанн насправді в очах людей не видається кимось іншим, ніж він був. Він говорить, Посеред вас є той, якого ви не знаєте. Чи знаю я Ісуса, чи вмію розпізнавати Його посеред людей? Йоанн був уважний і зауважив посеред тих, які задавали йому різні питання, бо сьогодні в Євангелії ми чуємо безліч питань, які ставляться йому, посеред людей. Він зауважив Ісуса, який стояв. Як часто я зауважую Ісуса впродовж дня, не лише на Різдво, як часто я відкритий і слухаю Бога, який говорить мені, як часто я уважний, є, як Йоанн посеред постелі цього світу, яким є життя. Можливо, моє життя віддалене від Бога. Тому Йоанн говорить про Христа, що Він не гідний розв'язати йому навіть ремінця у сандалів. Якщо говорить це Йоанн, якого Ісус назвав найбільшим з пророків, що я не гідний» то що тепер ми маємо говорити? Ми говоримо це в часі кожної Євхаристії, Господи, я недостойний, я негідний. Ми говоримо ці слова римського сотника, я недостойний того, що Ти мені даєш на щодень. Я недостойний, щоб зустріти тебе. А ми іноді вважаємо себе кимось. Іншими і часто обманюємо себе. Досить знати, то, що любимо, коли нас хвалять, не любимо, коли хвалять інших. Часто так само людина обманює себе, коли говорять навіть уваги, які відносяться до нас, які є правдиві ці уваги. Людина цього не любить. Чому? Тому що живе в обмані, живе якоюсь, якоюсь акторством, фальшивим уявленням про себе. І замість того, щоб стояти у покорі, як Йоанн, і говорити: Господи, я не гідний, я жалю гідний, я мало гідний, то людина. Іноді претендує до невідомо чого. Людина, видається, що хоче бути Спасителем самої себе, хоче бути Богом. Людина посеред пустелі сьогоднішнього життя. Живе в обмані, коли не знає справді, ким вона є, і коли не знає Ісуса Христа, коли не є свідком. То тоді вона не має покори. Бо покора, як навчав покровитель сьогоднішнього дня, святий Василій Великий, є скринькою, такою шкатулкою, в якій містяться всі інші чесноти. І тому вчимося від цих сьогоднішніх покровителів, святий Василій Великий, його ціла родина є проголошена святими. І бабуся свята, і батьки святі. Батько так само мав ім'я Василій, мати Макрона, і його сестра, оголошена святою. І двоє його братів проголошені святими. Це була людина, яка була з великої родини. Він обіймав кафедру риторики після свого батька на тодішньому університеті. Це четверте століття нашої ери. А потім, коли зустрівся з Богом, він став засновником східного монастицизму, там зустрівся теж з Григорієм з Назянцу і разом сьогодні є святими і єпископами церкви. Після зустрічі з Христом, ця людина, яка видавалася б дуже великою вченою, почала говорити, як Йоанн, я недостойний, почала бути покірною, посправді бо Бог, який приходить в лиці дитятка, який народився, щоб прийняти лик людини, вчить нас покори похилятися над кожним. Так як Бог похиляється над кожним з нас, і говорити, Боже, якщо такий великий, як Йоанн, найбільший з пророків, тебе розпізнав, а я Тебе так часто не розпізнаю, то як мені ще далеко до святості, як мені ще далеко до дороги в покорі? Вчимося. Від цих покровителів сьогоднішнього дня, цієї дороги смирення, якої вказав нам Ісус, народжуючись у Вифлеємі, благодатного всім Різдва. Амінь.